Вітаю вас, друзі! Також вас вітає оцей пасмурний літній день і бук Фагу Сільватіка, який називається Ред Обеліск. Ну, ясно, що ще поки цей хлопчик в мене молодий, йому десь років 4, напевно, не знаю. Не може менше трошки. От, але в мене він рік, 2 роки в мене живе він. Ось його дуже красиве таке пурпурне, темне листя, аж чорне. І відповідно, якщо обеліск, то це буде колоновина, така дуже колоподібна. Колоноподібна, вибачте, форма зростання. Взагалі в мене буків багато, більше 10 сортів, це точно, може навіть і більше, треба подивитися. Коротше, це окрема історія, але це тому, що тут він росте в мене на півтіні, але бачите, такий темний, аж шоколад, дуже красивий, боже, така гарна рослина. Взагалі, я скажу, що пурпурні рослини, вони дуже гарні, вони мені дуже імпонують, тому що, бачите, тут в мене от пістряво, блакитно, різнокольорово, а тут в мене теж така ось, такий темний, такий лицар, теж така, як блискавка така чорна, красива. Ну, щоб сказати, звісно, вона біла, ну, електро, коротше, ви зрозуміли, знаєш, вже закопаюся. Ось, взагалі, в мене тут на моїй цій клумбі, біля будинку, ростуть колоноподібні переважно рослини. Це, бачите, ізелія фастігіата, ялина колюча, це рогов, ментосеквоя, і, відповідно, ось такий от красунчик бук. Там воно росте на бамбук, грін парфюм, і ще багато чого цікавого, потім розповім. Ще скажу, що бук, він росте в затишку, і він прикидається набагато раніше інших моїх сортів, тому що тут тепліше йому, тут цікавіше, і, в принципі, тут зручніше. Чому я бираю саме колоноподібні форми тут зростання? Тому що тут дуже такий обмежений простір, і плюс красиві такі колони, вони видовжують простір, і біля будинку це теж круто. Бачите, там воно ріс в мене і росте сусідський горіх. Там, бачите, на даху в мене моху повно, тому що тут були гілки, і так, ну, бачите, таке як типа Англія, Уельс. От. Повертаємося до бука, тому що зараз щось розказую вам багато про що. Бачите, дуже красиво бука, в нього з цієї сторони такі маленькі, ніби як ворсинки, і взагалі, бачите, от він росте так гарненько, у нього такі дуже... Взагалі дуже люблю буки, коли вони тільки починають рости. Коли в них оці всі гілочки, вони виростають, такі ніби як гусінь, щось таке вилазить, дуже цікаві. Також у буків в них, їхні брунички, вони такі шпилясті, такі гострі, красиві. Кора в бука – це окрема історія, такого сіро-попелястого такого кольору, тут вона червонувата. Якщо дивимося тут трошки знизу, бачимо, що вже починає рости. Так, що ще скажу цікавого вам? Буки нічим не хворіють. Буває, що попелиця налітає, але все таки. Тут її практично немає. Ну, а там все. Де сонця, багато тепла, а тут така затінок. Ось. То що скажу вам. В першу чергу, хочу, щоб у вас бук був красивий, молодий і здоровий, саджайте його десь в теплому місці. Хоча буки ростуть, звичайно, де завгодно. Ну, по Україні точно. От. Потрібно для бука обирати місце. Якщо не сонячно, то світло точно. Якщо буде повна тінь, він буде просто салатового кольору, такого зеленуватого. Бачите, такий болотистий. Ось. А так, в принципі, взагалі чудова рослина, красиве листя. Часто буває навіть буки зимують з листям теж. Коли така от зима дуже холодна, то він листя все типу як висушує. І так і зимує, друзі. Ну ось, наче все сказав. Все, цьом-цьом, пока-пока вас. -пока.